Юні запорізькі козаки демонструють бойові елементи з козацькою зброєю – шаблями, нагайками, списами та в рукопаш. Між показовими виступами вихованців дитячо-юнацьких шкіл козацького бойового мистецтва «Спас» відбуваються сутички «Стінка на стінку». Це традиційна козацька забава «Лава на лаву». Команди змагаються у декількох вікових категоріях – наймолодші, підлітки та дорослі. Це колективний бій. Головне завдання – витиснути команду супротивника за лінію розмежування, каже сотник запорозького війська низового Богдан Рижов. Сьогоднішня лава була така лайт-лава, трошки, скажімо так, полегшеного типу. Були заборонені удари руками, зазвичай дозволені від шиї, нижче шиї, вище пояса. Скажімо так, сьогодні та лава, коли можна було відчути плече побратима, да, і перемогти. За словами кошового отамана війська запорозького низового Запорізька Січ Костянтина Рижова, в давнину за допомогою таких змагань козаки допомагали один одному очиститись перед Великим постом. Козаки казали, що перед Великим постом вони допомагають один одному очиститися і вибивають чертів один у одного. І дякують один одному за те, що допомогли очиститися перед Великим постом. У козацькій забаві «Лава на лаву» взяла участь і 9-річна Оксана Миколаєнко. Дівчина каже, боротися проти хлопців було для неї нескладно. Ми не перемогли, але ми показали свою силу друг другу. Коли на мене повалилося, це було дуже ласочко. Молодша вже 3-й рік, а старший 9-й. Моя дитина, я завжди за неї хвилююся, і за старшу, і за молодшу. Це сьогодні величезне свято, воно перед Великим постом. Це просто гарний настрій, просто побачити один одного і попросити пробачення. Оце саме головне. Тому це традиційне народне свято, козацьке свято, дуже козаки поважали це свято прощену неділю, оскільки це воїни. Знає суть цього свята і юний спасівець Кирило Білий. Тож каже, сьогодні також просив пробачення. Ми просили пробачення, коли йшли сюди. Кого? Я у мами і тата. Тато і мама у мене. Ну, за те, що я йшов по грязюці. Дар'я Пасічник, Владислав Кищук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.